Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Путін скликає всіх генералів, будуть відводити Чорноморський флот з Криму повністю. Буде звернення до росіян, кінець війни на морі. Флот РФ розгромлений до такого стану, що боїться виходити навіть на патрулювання. Вчора в небі над узбережжям Румунії до пізньої ночі чергував американський літак-розвідник Boeing P-8A Poseidon. Його функції – розвідка надводних цілей та наведення на них засобів ураження. Згодом не стало корабля Котова та Кримського мосту однієї з опор. Знищити чергову ворожу ціль вдалося з допомогою морських дронів. Як розповіли в Головному управлінні розвідки Міноборони, в ніч 4 на 5 березня 2024 року спецпідрозділ ГУР МО України Груп 13 атакував патрульний корабель Чорноморського флоту РФ Сергій Котов. Місія, як зазначають розвідники, відбулася у співпраці з військово-морськими силами ЗСУ та за підтримки Міністерства цифрової трансформації України. Внаслідок удару морськими дронами Магура-5 російський корабель проекту 22160 Сергій Котов зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів. Вогневе ураження відбулося у територіальних водах України неподалік Керченської протоки, йдеться повідомлення ГУР. Сергій Котов – третій серійний, четвертий за рахунком патрульний корабель-корвет проекту 22160 місце базування Чорноморський флот РФ. Цей корабель спустили на воду на верфі Затока у січні 21-го року. Його названо на честь радянського військового моряка, учасника Другої світової війни, контр-адмірала Сергія Котова. Згідно з даними з відкритих джерел, ходові випробування цього патрульного корабля розпочалися наприкінці жовтня 21-го року, а 30 липня 22-го під час повномасштабної війни він поповнив склад Чорноморського флоту. До слова, загалом у РФ налічувалося 4 такі судна: Василь Биков, Дмитро Рогачов, Павел Державин та Сергій Котов. Патрульний корабель РФ Сергій Котов точно знищили, заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов в ефірі Радіо Свобода. Він зазначив, що саме цей корабель був одним із тих, хто в 2022 році атакували острів Зміїний. Головне управління розвідки у взаємодії з військово-морськими силами ЗСУ провели блискучу операцію. Сергій Котов цього разу точно знищений. Чому цього разу? Тому що полювали на нього не вперше і вже були успішні атаки, але він зміг відновитись після проведення ремонтних робіт, зазначив Юсов. Він додав, що кораблі такого типу стали на бойове чергування в 18-му році. У ворога, за словами Юсова, були на них плани. Втім, власне використання як патрульного катера росіяни також хотіли розмістити на ньому зенітно-ракетні комплекси. Також Сергій Котов примітний тим, що він разом із крейсером «Москва» брав участь у нападі на острів Зміїний. Ну і, власне, тепер долучився до того ж таки крейсера «Москва», додав Юсов. За його словами, що стосується екіпажу знищеного корабля, то ситуацію з'ясовують. Загиблі та поранені є, але, ймовірно, частина екіпажу все ж змогла евакуюватися. Представник ГУР МО зазначив, що відомо про 10 автівок швидкої допомоги, які ворог викликав після ураження корабля. Нагадаємо, в ніч на 5 березня українські водні дрони «Магура-5» влучили по російському кораблю проєкту 22160 Сергій Котов. Він зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів. У ГУР зазначили, що потоплений корабель окупантів коштував близько 65 мільйонів доларів. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!